Без неї Великдень не обходиться. Вона – головний атрибут святкового столу. Як ви вже здогадалися, йдеться про Пасху. Напередодні свята наші журналісти вирішили порахувати, що дешевше – спекти здобу самому, замовити в кондитера чи придбати в супермаркеті. Кошторис склала наша Дар'я Пшенична. Якщо так підтримувати, літ 5, мабуть, вже готовлю. Стільки років кондитерка Таміла радує смачненькими пасочками не тільки свою родину, але й клієнтів. Каже, замовлення починає приймати за декілька місяців до свята. Багато охочих. В прошлом году, коли ми всі сиділи вдома, я одна зробила, мені допомагала сестра, яка взагалі не кондитер. Ми зробили 110 пасок. Цьогоріч жінка ще більше часу провела біля духовки, бо назбиралося зо 200 замовлень. Це нелегко, говорить Таміла, проте переконує, дуже смачно. Та на такі смаколики доведеться витратитися. Я по весу вирішила це все зробити. Тобто у мене є полкілограмова і кілограмова. Полкілограмова мені стоїть 250 гривень, кілограмова – 320. А ось пані Оксана не замовляла Пасху, бо переконана, найсмачніша приготовлена власноруч. Все необхідне для випічки купує заздалегідь. Для нашого рецепту нам потрібно буде масло 150 грам. 82% буде ваша Пасха жирненька, з смаком такого молочка, дуже м'яка і соковита. До кошика кладемо також борошно, молоко, цукор та дріжджі. Не забуваємо і про наповнення Пасхи. Я дуже люблю використовувати журавлину. Це трошки додає і солодкості, і кислинки. І дуже смачно. Якраз цієї всієї пачки вистачить на наш рецепт. Ще купуємо ванільний цукор та яйця. А поки вибираємо у магазині продукти, пані Оксана ділиться кулінарними таємницями. Мій секрет полягає у тому, що я використовую тільки жовтки. Якщо ви використовуєте тільки жовтки, вона ще й додасть жовтого красивого кольору. Увесь набір інгредієнтів пані Оксані обійшовся у 110 гривень. Каже, це щонайменше 4 паски. Щоб не морочитися, здобу можна придбати і в магазині. Там воно дешевше, ніж на замовлення. Коштує десь 40 гривень за 350 грамів. Тож, вибір за господинями. Але слід пам'ятати одне. За давнім повір'ям, аромат великоднього хлібу має сповнювати кожну оселю. Тоді увесь рік в родині пануватимуть мир та злагода. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий».